Російські війська вранці 2 січня масово вдарили по Харкову. Є влучання житлову забудову міста. Одна людина загинула, понад 40 дістали поранення. Як повідомив мер міста Ігор Терехов, є кілька прильотів у середмісті Харкова в районі житлової забудови. Там зараз пожежа на місце виїхали рятувальники. За словами голови Ова Олега Сінігубова, у місті пошкоджені багатоквартирні житлові будинки, господарчі споруди, інша цивільна інфраструктура є загоряння автомобілів. Згодом Синігубов повідомив, що медики надають допомогу 20% був пораненим 16 осіб госпіталізовані до медичних установ